Повернувся до мене перший готур після неоднократного походу в ліс і попадання кромочкою, як потім виявилось, по сітці. Злегка ось тут і злегка біля п'ятки. Нічого критичного немає, але добре, щоб повернувся на реставрацію, а не переточували. Зараз його поправимо. Все, готур відновлений. Як і краєчка відновлена, так і сліди використання. Руків я освіжив. І пам'ятайте, якщо у вас є мій виріб, краще всього спочатку зв'яжіться зі мною. Більшість речей можна відреставрувати, повернути практично первозданний вид.